Заграбіжника прийняв свою подругу Ріву Стінкамп південноафриканський легкоатлет Оскар Пісторіус і з метою самооборони помилково застрелив її. На такій версії наполягає захист відомого бігуна. Прокуратура ж під час чергового судового засідання звинуватила підозрюваного у навмисному вбивстві. За версією слідчих, Пісторіус підійшов до ванної, де перебувала загибла, через двері застрелив її, а потім переніс тіло до іншої кімнати, щоб приховати сліди злочину. Виславши аргументи сторін, суддя оголосив перерву до завтра. Пісторіуса відвезли до поліцейського відділку, де він утримується після арешту. Поховальна церемонія за загиблою телеведучою та фотомоделлю Рівою Стінкамп пройшла у місті Порт-Елізабет. До місцевого крематорію прийшли десятки родичів і знайомих жертв інциденту. Ми будемо дуже сумувати за Рівою. Обіцяю завершити всі її добрі справи. Завжди пам'ятатиму свою сестру. Це величезна втрата. Ріва залишиться у наших серцях назавжди. Вона сприймала світ надзвичайно позитивно, ділилася цим із своїми друзями. Такою ми її і запам'ятаємо. Оскар Пісторіус застрелив Ріву Стінкамп увечері 14 лютого на День Святого Валентина. Головне питання, яке має вирішити суд, було це навмисне вбивство чи нещасний випадок. Бігуна Пісторіуса до інциденту називали у Південно-Африканській Республіці національним героєм. Не маючи від народження обох ніг на протезах, він неодноразово перемагав на Паралімпіаді та брав участь в Олімпійських іграх у Лондоні. Олександр Войтко, 5 канал.